У Яремче визначилися з головними посадами. Новообрані депутати міської ради на своїй першій сесії обрали секретаря та заступників міського голови. Так, секретарем Яремчанської міськради став боєць АТО, партієць волі Володимир Губарчук, який на виборчих перегонах на посаду міського голови здобув другий результат. Перше завдання перед новообраною міськрадою Яремче – визначитися з призначенням секретаря. Голосували таємно. Якщо ви там сильно не мудрували, народ вже сам зробив за нас вибір. Ось переможець виборчої гонки на крісло мера, а ось Володя Губарчук, який зайняв почесне друге місце. Тому прошу підтвердити думку людей і покажіть, що ця думка людей для вас важлива. Голосування за кандидатуру секретаря було непростим. Однопартійці Губарчука по волі кілька разів наполягали на дотриманні законної процедури обрання. Будемо працювати в інтересах громади, щоб всі наші дії були спрямовані на користь громаді, щоб у нас не було, як в тій казці, лебідь, рак і щука, що будуть всі тягнути в різні сторони. У мене завжди будуть двері відкриті, щоб люди могли звертатися своїми проблемами, будемо допомагати вирішувати всі їхні нагальні проблеми. З призначенням першого заступника та керуючого справами Яремчанської міської ради визначалося відкрито. Яремчанська коаліція з пропрезидентського блоку «Укропу», Радикальної партії та «Б'юту» першим заступником висунула Тараса Климюка, який був першим номером до міськради від «Укропу». Керуючим справами став представник Радикальної партії Олесь Шимко. Не підтримали ці дві кандидатури нові для Яремчанської міськради політичні сили «Воля» та «Сила людей».